за останній час назбивали багато винищувачів бомбардувальників Су-34. Наші військові сили протиповітряної оборони і повітряні сили про це звітували. І водночас завчора, як пишуть, наприклад, оглядачі, такі як Олександр Коваленко з інформаційного спротиву, було встановлено абсолютний рекорд застосування КАБів росіянами. 152 бомби за добу на різних ділянках фронту. Як сприймати оцей парадокс, що ми збиваємо все частіше російські бомбардувальники 34-ті сушки, а бомб все одно менше не стає? Ну, сприймати так, що російським цим вічнопольотним накрутили хвоста і сказали так, або ви літаєте і виконуєте бойові завдання, або дбаєте про власну безпеку. От. І зараз російська авіація працює, незважаючи на будь-які втрати. Бо вони надихнулися прикладом Авдіївки, коли фактично пробомбили шлях м'ясним колонам цими КАБами. Да, бо там скидали, там були по 90 скидів, тут 150 на весь фронт, а там було по 90 в окремі дні, по 90 скидів лише в районі Авдіївки. Ну от тому така ситуація, що незважаючи на втрати, росіяни будуть продовжувати ці удари, от, але подивимося, скільки вони витримують такий темп. Ми дійсно можемо кілька кадрів показати з Курахового чи Часового Яру, де падають такі бомби на наші міста прифронтові. І це справді дуже руйнівні боєприпаси. От в Кураховому ми бачимо взагалі 1,5 тонни бомби скидають на ТЕЦ місцеву. І ну, це дуже потужні вибухи. І справді в міському середовищі, де, наприклад, є позиції військ, та й люди проживають, зрештою, часто в цих прифронтових містах. Це може мати дуже тяжкі наслідки, оскільки руйнуються, бачимо, промислові об'єкти, доволі потужні, бетонні конструкції, ось в уповільненому вигляді, як цей вибух виглядає, насправді дуже, дуже складні його наслідки можуть бути. Отже, і збиття цих сушок, яке почастішало за вчорашню добу, взагалі якийсь був феноменальний показник, 3 літаки за добу, воно пов'язане саме з частотою вильотів, я так розумію, тих бомбардувальників. Їх літає більше, відповідно, багато цілей, по яких можна бити от нашим вже зенітно-ракетним комплексом. Ну, якщо в різних районах, то саме так. Якщо в одному районі, то стандартна бойова група, якій росіяни наносять ці удари, це 2 бомбардувальники Су-34, яких ескортує, ну, прикриває, один винищувач Су-35. От, наприклад, 22 грудня вся така група попала під роздачу, збили всіх 3. От, ну, зараз показуєте Су-34, якраз бомбардувальник на екрані. От, якщо це в різних районах, а вчора начебто було в різних районах, принаймні 2 в одному, а один в іншому районі. Маріуполь і Авдіївка, ті 2 напрямки, так. Да, то якраз, значить, діставалося майже повному складу. От, найчастіше бомбардувальники підходять трохи ближче, тому серед збитих найбільше бомбардувальників. Лише 2 винищувачі за лютий місяць, да? Але 10 бомбардувальників Су-34. Ну, ще там 1А50 був. От. І, бо винищувач тримається трохи далі, і він більш маневрений, і його не завжди вдається збити. От. Тому загалом отака структура російських втрат. Загалом за останні 13 днів збитих 13 літаків. Кожного дня в статистиці плюс оці літаки. І от в соцмережах дуже активно обговорюють про те, чим Україна може збивати ці літаки, що це в нас такий вид озброєння. І, наприклад, Юрій Ігнат, речник повітряних сил, вчора сказав, що Україна є певна зброя, яка дістає російські літаки на великій відстані, навіть якщо вони не підлітають близько до лінії зіткнення. Але не уточнив, що це за зброя. Водночас в соцмережах різні експерти висловлювалися про те, що це може бути і той самий Петріот. І, мовляв, була така цитата, що, можливо, повітряні сили неправильно використовують ці Петріоти, що це дуже дорогий вид озброєння і не потрібно його так от використовувати. Але ж Юрій Ігнат говорить трохи про інше і каже, що у нас є певна зброя, яка може діставати ці літаки, але не уточнює, що це за зброя. Чи можемо ми дійсно пропустити, з якого виду озброєння збиваються так активно останнім часом літаки? Чи це обов'язково мають бути Петріоти? Чи все ж таки це може бути щось, про що ми просто поки ще не знаємо? Або про що не говорять офіційно в наших повітряних силах? Ну, ми можемо збивати і старою радянською зброєю. Комплекс С-300, в нього дальність навіть у старих зразків, які складають більшість в наших повітряних силах, да, це зенітно-ракетний комплекс. В нього дальність 75 кілометрів.
Звичайно, можна ризикнути і підсунути його ближче до лінії фронту та із кілометрів за 15-20 і працювати методом засідки. Тобто його там розмістили, він не, так би мовити, не проявляє ознак життя, не включає радіолокаційні станції, на позиціях жодного руху. От, і очікують підльоту ворожих літаків. От, і як тільки він отримує лише зовнішнє ціле вказування, якісь інші радіолокаційні станції в цьому районі надають йому інформацію про польоти ворожих літаків. І лише коли, наприклад, російські бомбардувальники, що скидають каби, входять в зону ураження, а вони підходять на 30-40 кілометрів, да? Тобто по дальності С-300 може їх дістати. От. І лише тоді комплекс включається, швиденько здійснює пуск, наводить ракети, і після ураження швиденько, там буквально за там, кілька десятків хвилин, відходить з цього району. Таким чином можна було, ну, можна припустити, що застосовуються і старі радянські комплекси, хоча в такому дуже ризикованому варіанті. Звичайно, Петріот робить це краще. І коли кажуть про ракети Петріот, що вони дорогі, так ви бачаєте, ракета Петріот GM-2, яка працює по аеродинамічних цілях, вона коштує там 2-3 мільйони доларів. А російський Су-34 коштує там 30-40 мільйонів доларів. Ну, звичайно, пускають дві ракети для надійного ураження, да? Але все одно там 4-5 мільйонів, 6 мільйонів або 60 мільйонів, є різниця. От. Крім того, не обов'язково, що це були Петріоти чи, наприклад, наші С-300. Да? Нам обіцяли франко-італійські комплекси «Самте». Можливо, нарешті вони запрацювали на території України, бо їх обіцяли поставити аж два на кінець минулого року. Ну, і допоки жодної інформації в медіа про їх застосування не було. Можливо, вони використовуються. Можливо, отримали більше патріотів, але це буде оголошено трохи пізніше. Після того, як назбиваємо ще сушок. У будь-якому випадку ці новини нас дуже тішать. І от серед тих останніх 13 днів також був знищений один літак А-50, а загалом це вже далеко не перший літак, який був такий знищений. Росіяни не випускали, не виробляли знову цих літаків. Останнім часом вони якось вже не вилітають, трохи хвилюються, щоб знову не підбили щось наші повітряні сили. Але вчора російська корпорація Ростех заявила про те, що має намір відновити колишній випуск цих літаків дальнього радіолокаційного виявлення А-50, і кажу, що дійсно це дуже важливий літак, і от ми можемо його відновити, обов'язково це зробимо. Але чомусь до цього моменту про це мова не йшла, і от експерти заявляли неодноразово, що цей літак відновити неможливо, і от знову будувати його також неможливо. Власне, чи можуть Росія дійсно відновити випуск цих літаків А-50, чи все ж таки це нічого більше, ніж просто заяви російської пропаганди, як завжди? Ну, знаєте, експерти бувають різні. Як вони можуть сказати, що Росія не може відновити випуск цих літаків, коли зараз на заводі знаходяться два А-50, які модернізуються до стандарту А-50У на заводі в Таганрозі. Крім того, Росія має ще бойових в своєму підрозділі, який відповідає, власне, за обслуговування цих літаків А-50 і А-50У. Має ще 6 літаків і, мабуть, вже повернувся з ремонту пошкоджений 7-й літак. Тобто проблема, да, і польоти ці літаки продовжують. Ну, може, не в цьому районі, але загалом вони використовуються, бо це такий важливий елемент російської загальної протиповітряної оборони. Відновлювати їх можна, але Росія такі літаки навіть не випускала, а переобладнувала з темпом один літак на 2-3 роки. Їх перший такий літак в 2011 році росіяни зробили. Це перший А-50У. Да? От. Крім того, в них ще кілька літаків, немодернізованих зі старим радянським аналоговим обладнанням, ще знаходяться на базах збереження. От. Відновити вони можуть. Єдине, що темп. Поставка на цьому літаку, на радянському, комплекс радіоелектронного обладнання важив 20 тонн. Можете собі уявити, скільки там було, яка кількість радіоелектронних компонентів там використовувалися.
Чи зможуть зараз росіяни отримати в доброму темпі ці компоненти? Ну, це навряд чи. Тобто відновлювати вони, може, і зможуть, але темп відновлення, він в рази підвищиться. Там до, ну, я не знаю, було 2-3 роки, зараз, мабуть, 5-6 років буде. От. Але такі літаки залишились, якщо потрібно буде, росіяни їх просто приженуть в той самий район. От. Єдине, зараз в них проблема – з якої відстані ці літаки використовувати. Бо вони пробували з відстані 150 кілометрів прокладати маршрути, збили літак. Пробували 250 кілометрів, збили літак. А якщо їх прокласти маршрут за 300 кілометрів, то він просто нічого не буде бачити. І не буде сенсу взагалі використовувати ці літаки. Ну от зараз така ситуація з цим видом повітряної розвідки. Пане Валерію, останнє питання про авіабомби, з чого починали, тим і закінчуємо. Але йдемо про французькі авіабомби. Тут міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив про те, що Франція зосередиться на забезпеченні Збройних сил України саме авіабомбами. Йде мова про бомби А2СМ класу повітря-земля, які можуть бути сумісними із літаками радянського ще походження Су-24 і Міг-29, які є в Україні. Франція вже 50 таких бомб в Україні нібито поставила, або в процесі ці поставки йдуть, і буде продовжувати. Як саме ці бомби можуть використовувати наші військові льотчики, наша авіація, чи це буде щось подібне, тільки в менших обсягах, масштабах, як це росіяни роблять в дзеркалі? Локальному, скажімо так, відображенні так по різних об'єктах і позиціях на тимчасово окупованих територіях. Ну і, власне, що це за бомби, яка їхня там вибухова сила і ефект? Ну, це бомби «Хаммер». Да. Відомі бомби. Французи обіцяли поставити нам десь мінімально 300 бомб в цьому році. Да, приблизно з темпом там, ну, кількадесят бомб щомісяця, десь до 50 бомб щомісяця, ну, в середньому там 30-40 бомб. Загалом це повний аналог російських бомб, але не отих, які примітивні, да, а російських бомб УПАП-1500. Ви їх згадували, коли показували удари 1500 кілограмовими бомбами. Це російська УПАП-1500 бомби. Ці бомби мають вагу, ну, калібр приблизно від 250 до 1000 кілограмів. От, і мають, на відміну від російських бомб, вони мають додатковий двигун. Невеличкий ракетний двигун, ну, твердопаливний ракетний двигун, який, власне, дозволить їх використовувати навіть з літаків штурмової авіації. Бо розумієте, яка проблема в нас? Ми мали навіть американські бомби JDAM і R. Абсолютно аналогічні крилаті бомби, аналог російських цих УПАП. Але використовувати ми їх не могли, бо бомба, така бомба летить там з відстані, там скидають 30-40 кілометрів, а російські зенітно-ракетні комплекси, ну той самий С-400, здатні уражати літаки на відстані там до 200 кілометрів. Тобто ми бомби-то могли скинути, але кожного разу літак би був, міг бути уражений російськими зенітними ракетами. Не було сенсу ризикувати просто. А оці бомби французькі «Хаммер», якщо вони мають додатковий двигун, то, наприклад, на 20 кілометрів вони полетять, навіть якщо скидати їх з малих висот. Ну, там десь, ну, 300-500 метрів, да? От. Тобто, таким чином, по російської лініям оборони, ми цими бомбами зможемо працювати. От уже по російським тилам навряд чи, бо буде ризиковано, власне, використання літаків, які будуть скидати ці бомби. А вони, бомби – це така зброя, яка годиться під будь-який тип літака, там без проблем підвісити наші, і наші старі радянські, і французькі літаки, і американські F-16 теж зможуть їх використовувати. Дякую дуже за ваші коментарі і пояснення. Якраз говорили ми про авіацію з нашим гостем Валерієм Романенком і прояснили багато цікавих аспектів у цій сфері.